Попри свій юний вік, ці дві тендітні спортсменки є чи не найсильнішими конкурентами у своїй віковій категорії. Спортивна акробатика для них вже давно не дитяче захоплення, адже перед змаганнями тренування щоденні по 4 години. Завдяки спільній наполегливій праці з тренером дівчата виконують надважкі елементи, аби з легкістю завойовувати призові місця та медалі на різноманітних акробатичних конкурсах. Зокрема, Олена Байна. Вже в свої 14 вона мріє вступити до Київського циркового училища. Наразі перемагає всюди, де з'являється – в Харкові, Запоріжжі, Одесі. Я дійсно розумію, що я знайшла себе в цьому, що я, ну, от як інші там, як-то мотивують себе, заставляють на тренування ходити, а мені цього не потрібно. Я і так от, бігу на тренування з радістю завжди, тобто мені навіть такої мотивації не потрібно. Не менше перемог є в Аліни Потапчук. Їй 10, з них лише півтора року вона в повітряній акробатиці. До цього займалась художньою гімнастикою в іншому клубі. Розповідає, що тут їй подобається більше. В житті Аліна дуже сором'язлива дівчинка, проте в повітрі враз стає впевненою та розкутою в рухах. Я хочу стати спортсменкою, коли виросту. В спортивному клубі «Вітамін», на базі якого тренуються маленькі зірки, діти починають займатися з 3 років, а навчає їх заслужений майстер спорту зі спортивної акробатики, чемпіон Європи, абсолютний чемпіон світу та всесвітніх ігор Дмитро Байн. Клуб, ну от 4-й рік, тобто як ми от займаємося, це 4 роки, коли ми от именно открылись и уже начали тренироваться. Первых 3 года это, конечно, было как бы подготовительное, более такие начальные, ну, то есть пока набирали группы, а сейчас вот уже с детьми мы занимаемся уже, чтобы для участия в конкурсах, каких-то там показательных выступлениях и так далее. Наразі в цій невеличкій студії по черзі тренуються декілька різновікових груп до 14 років. Всього понад півсотні дітей. Все, что мы делаем, это все сами, наша инициативная группа, то есть родители, которые сами фактически оплачивают все поездки, костюмы, все участия в конкурсах. То есть все, что мы делаем, это все за счет своих средств, сбережений и за счет родителей, которые нам помогают, чтобы клуб как-то содержать и чтобы дети могли заниматься. Та не дивлячись на подекуди фінансові труднощі, маленькі акробати та гімнасти клубу прославляють Миколаїв на всю країну, мріючи про блискучу кар'єру. Катерина Балєєва, Павло Ткаченко, МСН.